Доброго ранку! Бажаємо здоров'я! Як зброя надійна, лиш слово було, і слово у світ злоби її повело. Боролась за правду і свободу, добро, неправду на світі долала пером. Хвороб не боялась, погроз не лякалась, щоб там не лилось, вона гідно трималась. Як змалку думки в свої вірші занесла, і так і в віршах все життя прожила. Хвороби терпіла, ішла на пролом, умови трималась, вона під крилом. І як би не було, вона нам творила, у творах своїх всю правду просвітила. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І якби цензура її не давила, талант свій на весь світ вона проявила. І якби життя її дух не ламало, вона із колін безумовно вставала. Через хворобу змушена по світі бродити, а через поділля довелось і проїздити. У кожному місці, у кожному кутку змогла вона залишити пам'ятку свою. Ми знаємо і будемо.